У Києві від учора скористатись громадським транспортом можна лише за спецперепустками, які отримали насамперед медичні працівники, рятувальники, працівники комунальної, транспортної та соціальної сфер, працівники торгівлі та військові. Обмеження на перевезення діятимуть щонайменше до 16 квітня. Що думають містяни про карантинні нововведення, дізнавався Дмитро Тетюха. Станом на ранок 5 квітня спецперепустки отримали 437 тисяч киян. Це на 37 тисяч більше, ніж планувалося спочатку. Нові протиепідемічні заходи викликали неоднозначну реакцію жителів столиці. На мене воно вплинуло, да, в принципі, дуже негативно, тому що я працюю вдома, але все одно мені треба добиратися по місту. І ця вся єрунда, вона ніякого смислу немає в тому, що забороняють в метро їздити і так далі. Киянка Ольга до карантинних обмежень ставиться з розумінням. Жінка сподівається, що цей захід допоможе зменшити динаміку поширення коронавірусної хвороби. Працюю я в клінінговій компанії. На жаль, перепусток на такі компанії не передбачено в нашої держави, тому добираюсь своїм ходом. Сьогодні підвезли знайомі. Я знаю із свого досвіду, теж багато знайомих дуже хворіють зараз, на жаль, і тому я за них переживаю і відношусь до цього більш-менш лояльно, до таких заборон. Дай Бог, щоб тільки до 16-го. Введення спецперепусток у громадському транспорті спровокувало значний зріст на послуги таксі, особливо у час пік. Таким чином, сьогоднішня дорога на роботу зі Святошина до метро Печерської коштувала мені понад 500 гривень. Заступник начальника метрополітену Наталія Макогон вважає, що транспортна ситуація у Києві врегулюється найближчими днями і жителі міста адаптуються. Вона відзначила, що завдяки допомозі державних силових структур вдалося забезпечити нормальну роботу київського метрополітену в умовах протиепідемічних нововведень. Метрополітен як підприємство працює в звичайному режимі. На сьогоднішній день, що стосується перевірки спецперепусток, нам допомагає Національна поліція України, допомагає муніципальна варта і Національна гвардія. Тому сьогодні були буквально разові випадки, коли доводилось вирішувати якісь ситуації. Заступник голови Київської міської державної адміністрації Микола Поворозник повідомив, що 5 квітня додрукували ще 100 тисяч перепусток. З них 63 тисячі видадуть протягом 5 та 6 квітня. Дмитро Тетюха, Руслан Оніщенко. Новини «Правда тут».